життєва осінь. Вона приходить несподівано. У дитинстві та молодості думаєш, що старість ще так далеко. Та у якусь мить розумієш, що юні роки вже давно позаду. Не завладілись, як мають за плечима по 93 роки Микола Іванович та Софія Михайлівна Пщінки, найстарше подружжя села Сабадаш та одне з найстарших у районі. Він – учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни, механізатор із 30-річним стажем. Вона 50 літ пропрацювала вчителем. За свій вік чимало пережили і часто згадують минуле. Адже спогади, як кажуть, це багатство старості. Найбільше хвилюють спомини про дитинство. Часом важке, але осяяне світлою любов'ю батьків. В сім'ї було п'ятеро дітей. Я був самий найстарший. Кончив 7 класів. Минулася в нас мати в 39-му році. Розрізала пальця, вибирала картошкою, отримали зараження і нічого тоді не спасли. Скільки було вам? Осталися, це вже я був допризивник. Було нас всіх п'ятеро, правда, всі остались. П'ятеро. Батько поїхав на заробітки на Донбас, тому що там можна було заробити піжака, чогось то, спецовочний такий. І штани прості. То це значить на Донбасі давали. І там що заробляли, то батьки привозили додому для дітей. Забрали в армію мене. Угу. От. В школі я був на воєнщині, був в школі. Вчився я в авіаційному училищі. Але тому що я мав тоді освіта, була 7 класів. Батько і мати, вони подружилися, і нас двоє тільки було. Ну, благодаря їм, що ми кінчили 10 класів. 10 класів ходили, ще ж не було цієї траси, нічого не було. Ми ходили ногами туди, в Бузівку, топтали. Спасибо, благодаря цьому батькові, що я кінчила цих 10 класів, поступила у гумані. Хтось вдало підмітив, що люди, досягши поважного віку, живуть спогадами. Втім, деякі миті життя згадувати не хочеться, бо глибоко ранять, і як на біду, їх важко стерти із пам'яті. Болючими для подружжя Пщінок є спогади про голод 32-33 років. Голод був 33-го і 32-го року, це голод був. Голод, страшний був голод. Я там, як це їхати вже від нас та туди далі, то там моя була батьківщина. То їхали із села, не їхали, а йшли із села. Йшли із серпами, йшли із ножами на Бузівку. А в Бузівці була така рослина, лепиха, так називається. І вони ту лепиху там зрізували, і цю лепиху, із неї вже сушили, і там блини пекли. А в нас на городі була картопля морожена, а вона вже не була морожена в такому місяці, як ця зірвалася війна. То ми ту картоплю ще перед цим позбирали, та й теж млинці пекли з цієї картоплі. Пам'ятаю дуже добре, як ці млинці. Та на городі сіяли пшеницю, теж ожидали, що це ж будуть колоски. Та й буде, що... перетирали на жорнах чи як? Так, жорна усіх, голубко, рідко в кого не було. Тільки жорна оце були, на жорна перетирали. І цим користувались. В нашому селі збирали колоски люди. І одна жінщина назбирала колоски, її замітили. Так її судили у селі Сабадаші за колоски. І дали ще її тюрми. Народ весь виступав у Сабадаші. Страшне проти. Одна молода така дівчина, та там коло них була така теж, що це людей їла. Та й так казали, я точно не знаю, що теж вроді зарізала та й з'їла ту дівчинку. Дитину свою? Так, не свою, а сусідську.
тоді були тяжкі, голодні і всякі. Горе було, та й усе, що тут говорити. Добра, добра не було. Добра не було. Батько мій дуже такий трудолюбивий, і він весь час трудився в цьому колгоспі. От. І він заслужив почоту колгоспі, і його послали в Москву. Такий був з'їзд колгоспників-ударників. І він поїхав туди, у цю Москву, і він привіз з півмішка лапші оцей. І так була корова, і ще благодаря цьому. І ми вижили. От. А як це у вас корову не забрали? Ну, ховали її. Де? Ну, клуня така була, велика клуня, там у тій клуні так дід зробив таке, що, щоб це наше не видно, звідси солома. От. Та й так забирали все, з голубку все забирали, Боже, з-під голову брали. От. Ще у цьому селі Сагадаші був дуже розумний такий чоловік, і бачив, що це ж народ так бідує. От. Бачинський, самсін, по батькові. Єхремович. Єхремович. І він організував, цей чоловік, такий котел, в тому котлі варили супи оці різні. От. Приходили сюди на поле, де це він саме варив. От. І наливав кожному, вважається, не він, а хто там, от, та й те. Та й так, благодаря йому, іменно йому, і ми, Сагадаш, піднявся трошки на ноги. Вони були такі, що чоловік 4 чи 5, зговорилися, і приховали у коморі в сільській трошки пшениці. Як почалася вже весна, це самий такий тяжкий період був, почали вони, значить, варити. Тут була столова. Це вони там здерли на крупи ту пшеницю, так? Да? Ну, да, вони да. Таку варили, сіву і всяку. Ну, і рушу, може, там і свої хлопці, котрі теж, як це зараз за власть, хоче той з того хоче посадити, а той того, той. Так і ті. Взяли на нього, подали, що це він украв. Украв і все таке. І що варить? Це знали вже, Боже мій, то село піднялось на ноги. І йому дали, тоді як судили? Трох сіли, раз-два сказали, і йому дали 10 років. А село піднялося все, які підводи були з лошадьми, з кіньми, і всі везли. В общем, більше як 100 душ поїхало в Жашків. Заступатися? Так, так, так. Так, заступатися і його виручати зі 100. Це ж уже щось. Начитали вирок, понімаєте? І, значить, все одно його освободили. Молоді роки Миколи Івановича та Софії Михайлівни теж спливали небезхмарно. Тоді почалася війна. День, коли почули звістку про наступ німецьких військ, незабутній для них. Підняли по тривозі в 4 часа ранку. І не можна сказати, що там коїлось. Це ж курсанти, а їх гарних у тому було, всіх підняли. Ну, і що, і війна. І війна, і війна. Ну, нас розсвітували зразу на Ленінградський фронт взяти, тому що ми були в Калінінській області, Єдрово, станція Єдрово, містечко Виповзово. От, це, потім нас вместо того, щоб погрузили, ми думали, що нас на Ленінград відправлять. Але поїхали ночою, гайда, і поїхали на ранок, опинилися в Москві. Після чого з Москви нас на юг, сюди,
у Ростовську область. А всі молоді, то страшно було на фронті? От що найбільше лякало? Зразу, певно, з тиждень було, а потім, як кажуть по-нашому, втягнулися, та й кає. Все одно кає. Як не зараз уб'ють, то через день чи через два. Як 10 класів кінчили, от, та й робили ще й випуск. Якраз такого числа робили випуск, як це зірвалася ця війна. Всі попадали на парти і почали всі плакати, що зараз би я наче плакала, що це почалася ця війна. Війна – це ж з німцем, а німець Гітлер був тоді страшний, як зараз Путін був. І був там у нас дуже такий математик Захарко Арсенович, дуже дорогий, який внушав нам, щоб ми знали цю математику. І він як упав на парти і каже, все, мене вже немає. Це, каже, війна з німцем. Повні, як зараз. І ще був Василь Васильович, історію читав. І це якраз наперед цього. Зробили, вони вклали договір про ненапад Німеччина із Радянським Союзом. А він каже, що каже, цьому народові не можна довірати. Отак воно і случилося. Цього року він уклав воно, коли сам я не скажу, і почалася ця війна. Уже після війни Микола Іванович повернувся у село. Невдовзі став на рушники з Софією Михайлівною. За майже 70 літ подружнього життя вони не раз переконалися – сім'я – це непросто. Але, очевидно, їм долею судилося пройти пліч-опліч усе життя, разом пізнати гіркоту бід, розчарувань та солодкий присмак щастя. Проте усе сокровенне й особисте не люблять виносити на люди. Натомість Софія Михайлівна залюбки розповідає про свою другу сім'ю – учнів та школу, яким віддала півстоліття. Учні були хороші. Я була раз була на віддиху в Цкалтубо, це в Грузії. От. Як я приїхала із цієї Цкалтуби, бо мене обступили і кажуть, розкажіть нам мені, як там ті Цкалтубі. А багато учнів було у класах? А по-різному було. У мене було, раз було 28. Тоді багато було учнів. От. Думаю, що тоді багато, вважається, людей було у селі. От. Учні були більш-менш послушні. За плечима у цих людей непросте життя, але вони не втрачають людяності. Нині, кажуть Софія Михайлівна та Микола Іванович, світ змінився. Люди не вміють ділитися добром і радістю. А раніше ностальгія за минулим викликає усмішки на їхніх обличчях. Коли вже так голубко було, що як тільки весілля, то всеньке село сходиться. Не так, як тепер. Веселість була. Завжди я ніколи не пропускала клубу. Танцювала, така була якась енергійна, любила. Довголіття – це дар небес. Подружжя Пщинок вважає, щоб прожити довгий вік, потрібно просити про це в Бога та просто вміти бути щасливим. Щоб довго прожити, це треба, щастя Бога мати. Щастя. Бога просити. І Бога просити, правильно. Дід підказує, Бога просити. Або треба, щоб ти, дочечко, знала Отче наш. Отче наш. Весь народ знає Отче наш. І вона недовга, і все. Але що б ви не робили, то так. Хоч ой, Бога, Боже, ой, Боже, ой, поможи мені, ой, Боже. Роки лягли їм зморшками на обличчя, але не стали тягарем для душі. Поволі відбирають силу і здоров'я, але нагороджують мудрістю, вмінням цінувати кожну мить. А цього ні за які гроші не купиш, хіба за золото життєвої осені.